З ким слід обмежити спілкування цього тижня, щоб уникнути невдачі? Овнам слід уникати спілкування з колегами, особливо якщо це водолій. Краще не пропонувати нових ідей і не ставити необдуманих запитань. Ваша реакція може бути досить категоричною. Ви самі знайдете відповідь, якщо приділите цьому увагу. Або ж візьміть з собою кусень свяченого хліба та промовте: «Я до вас з хлібом, ви до мене з добрим ділом». Тельцям цього тижня не варто запрошувати гостей до себе додому. Зараз у вас вдосталь сил та енергії, ви зможете успішно виконати будь-яке завдання та показати свій професіоналізм. Тому уникайте факторів, які можуть збити вас на манівці. Втім, якщо гості таки завітали, розсипте дрібку солі на столі, а сільничку поставте в центрі столу. Близнюкам слід уникати зустрічі з родичами, які планують відпочинок і подорож. Ви можете пошкодувати про зроблену пропозицію. Ситуацію вдасться згладити, якщо в гаманці ви триматимете дріб'язок або надягнете срібні прикраси. Раків у цей період можуть спіткати непорозуміння з другою половинкою. Ваша думка буде змінюватися кілька разів за тиждень. Якщо все-таки романтичну зустріч вже заплановано, то покладіть на стіл соусник з двома ложками або простежте, щоб у ресторані чи кафе подавали по дві ложки до цукру, меду чи соусу. Левам варто уникати душевних розмов зі скорпіонами та раками. Цього тижня ви будете занадто емоційні та запальні, тому можете наговорити їм чимало зайвого та неприємного. Якщо розмови не уникнути, то не вдягайтесь яскраво, а для зустрічі виберіть місце із затишною атмосферою, де буде ні холодно, ні жарко. Діви, цього тижня ви під заступництвом Урана, тому натхнення стане вашим частим гостем. Уникайте зустрічі в приміщеннях та закритому просторі, де ви нудьгуватимете, а співрозмовник виплесне негатив, який може завадити вашим творчим намірам. Сплануйте прогулянку на свіжому повітрі, навіть якщо на дворі дощ. Офіційну зустріч краще провести в понеділок або вівторок. Терези, ваш покровитель Меркурій нині намагатиметься провчити вас за легковажне ставлення до грошей, тому вам не варто спілкуватися і торгуватися з продавцями. Якщо все-таки плануєте дороге придбання, носіть з собою мішачок з прянощами, а покупку плануйте на середу. Скорпіон, не ведіть бесід цього тижня з тим, хто вас не слухає і не чує. Вас не почують, ба більше, ви можете розізлити співрозмовника. Якщо доведеться спілкуватися щодо робочих питань, замотайте на лівій руці червону нитку або камінь агату. Стрільцям не варто спілкуватися у великому колі людей, відвідувати місця масового скупчення народу. Краще зосередьтесь на домашніх справах, щоб дати раду побутовим проблемам. А якщо все ж зібралися на якийсь захід, то причепіть на свій одяг булавку або мішечок з морською сіллю. Козорогам пощастить у фінансах, тому ви можете собі дозволити відпочити і спланувати подорож. Однак уникайте довгих розмов з сусідами, не діліться своїми задумами, особливо якщо їдете в інше місто чи країну. Якщо так сталося, що сусіди приглядають за вашою оселею, не розповідайте всіх подробиць, а на порозі насипте свяченого маку. Водолії під впливом Сатурна можуть починати планувати своє майбутнє з кардинальними змінами, та поки що не поспішайте їх втілювати. Нині саме час добре все обдумати, тому не відвідуйте офіційних зустрічей і конференцій, адже спілкування, націлене на вирішення питань, не увінчається успіхом. Якщо зустріч вже запланована і немає можливості перенести її на інший час, візьміть з собою гілочку кипарису, сосни або шишку. Риби в цей час будуть у позитивному настрої. Проте під впливом Марсу ви можете агресивно та різко відповісти колезі чи другу, що погіршить ваші взаємини. Носіть з собою мушлю або прикраси з черепашок, адже вони подарують душевну гармонію вашому знаку.